Ракетні удари по Вінниці. Станом на 5 годину вечора виявили тіла 22 загиблих. Шістьох із них вдалося ідентифікувати. Близько сотні людей отримали травми. Ударами пошкоджено понад 50 будівель різного призначення та більш як 40 автомобілів. Поліцейські перекрили район обстрілу, щоб зібрати докази воєнних злочинів РФ. Триває також встановлення осіб загиблих. Для цього можуть знадобитися ДНК-експертизи, тому прямих родичів зниклих просять здати біологічні зразки. У списку розшукуваних залишається 39 осіб.